Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Путін не помер, корупція не подолана, тому у нас з вами чимало роботи. Поїхали! Влада почала всеохопну перевірку територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Простими словами – військкоматів. На особливому контролі 11 областей, повідомив президент Зеленський. Щоправда, не розповів, яких саме областей. Сьогодні представили мені деякі попередні результати перевірок інших воєнкомів, окрім колишнього Одеського, і невтішні результати. І, звичайно, правоохоронці реалізують їх в законний спосіб, і суспільство все це побачить. Сьогодні поговоримо про найгучніші та найганебніші випадки корупції та вседозволеності у військкоматах. Загалом на роботу українських центрів комплектування надійшло 2300 скарг від громадян. Правоохоронці почали моніторинг способу життя щодо 102 працівників ТЦК. А від початку повномасштабної війни ДБР розслідує 106 справ щодо порушень роботи військкоматів. Так активно та раптово перевіряти роботу військкоматів почали не просто так, а після гучного скандалу з уже колишнім начальником Одеського обласного ТЦК Борисова. Нещодавно його помістили під варту на 2 місяці із можливістю внести заставу в розмірі 150 мільйонів гривень. Його підозрюють у незаконному збагаченні та порушенні порядку несення військової служби. Раніше із розслідування «Української правди» стало відомо, що родина Борисова під час повномасштабного вторгнення придбала в Іспанії майже на 4,5 мільйонів доларів майна. Згодом у НАЗК повідомили, що Борисов незаконно привласнив 188 мільйонів гривень. І це, мовляв, просто рекорд. У квітні 2023 року колишній народний депутат Ігор Мосійчук повідомив, що родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці 2022 року придбала тут, на іспанському узбережжі, маєток вартістю більше 3 мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова. Загальна вартість усього цього майна, придбаного під час повномасштабної війни, близько 4,5 мільйонів євро. Але і це ще не все. Спочатку Борисов намагався втекти, використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів і місце знаходження. Та його таки упіймали у Києві. На суді Борисов бідкався та всіляко намагався відкусити від арешту. Спойлер! Не вийшло! Борисов показував свої травми, заявляв, що йому нібито потрібно приймати дорогі ліки, щоб вижити. Свою подорож до Туреччини під час повномасштабного вторгнення пояснив тим, що нібито проходив там обстеження у лікарів. Ще один гучний скандал днями стався на Рівненщині. Там очільник Рівненського обласного територіального центру соціальної підтримки та комплектування Сергій Луцюк знущався над підлеглим і бив його. Погрожував підлеглому зламати руку бейсбольною биткою, якщо той не розповість про співпрацю із правоохоронцями. У ДБР стверджують, військом і його колега довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського районного ТЦК планує доповісти про їхні порушення. Що ти, блядь, сипаєш? Що ти сипаєш, нахуй? Що ти сипаєш, га? Руку тобі став сюди, нахуй. Став руку, блядь! Я поотвічав собі, де прибрав. Став руку, нахуй, блядь! Що ти плачеш? Ні, а що ти плакав з дому, нахуй? Іди, нахуй. Став руку, сука. Йдімо, нахуй. Я отвічаю, перебуваю, нахуй. Що? Не чуєш? Не буду, чесне слово. Посадовці вирішили цього не допустити та побити хлопця биткою. Також у ДБР заявляли, що потерпілого змушували ставати навколішки та вимолювати вибачення. Підозрюваного заарештували за рішенням суду, помістили в СІЗО без можливості внесення застави. За такий злочин йому загрожує покарання – аж до 12 років позбавлення волі, зазначили в ДБР. У НАЗК пообіцяли, що перевірятимуть не лише всіх військових комісарів країни, але й їхніх близьких та родичів.
братів, сестер, племінників, коханок і коханців. Схоже, у випадку із львівським військомом варто почати з дітей. Журналісти з'ясували, що син львівського воєнкома отримав дорогий подарунок від скандальної забудовниці. 27-річний Владислав Дубовий отримав удар, недобудований будинок із готовністю на 95%, площею майже 640 метрів квадратних разом із присадибною ділянкою. Офіційна вартість подарунку – 876 тисяч гривень, але експерти з нерухомості оцінили її у не менш ніж 4 мільйони гривень – близько 110 тисяч доларів. Подарувала будинок забудовниця, звати її Альбіна Савчук, їй 37 років, яка, власне, і купила його 5 років тому. З якого приводу такий щедрий подарунок та хто для неї сім'я воєнкома, коментувати відмовилася. Ну і останні, найсвіжіші новини про корупцію у військоматах. На Полтавщині СБУ затримали військома, який за хабар у 6 тисяч доларів допомагав ухилятися від армії. Зазначається, що правоохоронці затримали посадовця на гарячому, коли він передавав своєму клієнту раніше оплачену фіктивну довідку. На Донеччині затримали воєнкома, який разом із поплічником з поліції виготовляв підроблені документи про непридатність чоловіків до військової служби. У Вінниці воєнком і два лікарі створили схему для ухилянтів, яка діяла ще з лютого цього року. За визнання непридатними до служби брали від 3 до 6 тисяч доларів, залежно від обсягу роботи. Їх затримало ДБР. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. До зустрічі завтра, друзі. Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного. Це не соромно. Це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги. Боятися – це нормально. Відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога. І я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе – це також нормально. І потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.